Мукачівський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги долучився до всеукраїнської акції, приуроченої до Дня прав людини. Там провели день відкритих дверей. Всі охочі могли завітати на каву з директором центру і проконсультуватися з адвокатами, а також запитати про судову практику та особливості професії. До Дня прав людини, які визначаються в пам'ять проголошення Генеральної асамблеї ООН у 48-му році Загальної декларації прав людини. І з метою відзначення цієї дати на рівні всеукраїнського заходу проводяться отакі от дні відкритих дверей в наших місцевих центрах. Однією з категорій населення, які часто звертаються в центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, є учасники бойових дій на сході України. Кілька завітали і на День відкритих дверей, де могли проконсультуватися стосовно подальших дій у своїх справах. Тим паче, що тут же їм навели приклади про позитивні рішення у подібних позовах. Все-таки суд підтримав нашу думку, він погодився з тим, що навіть якщо додаткова відпустка не переноситься на інші періоди, але саме право на виплату цієї компенсації є, і відсутність у коштів – це також є не перешкода для отримання даних виплат. Ну, зараз у нас більше 26 звернень було без оплатної допомоги юридичної. Звертаються люди, члени сім'ї, ми допомагаємо. Обращаємося в центр допомоги. Якщо ми не можемо, то ми к ним обращаємося юридично, вони нам допомагають. Крім того, на День відкритих дверей завітали студенти Мукачівського аграрного коледжу спеціальність «Право», аби ознайомитися на практиці зі структурою закладу та специфікою роботи в ньому. Тут вони побачили, як ведуть прийом, познайомилися зі спеціалістами, а також дізналися, з якими проблемами люди звертаються сюди найчастіше. Я побачив, що для розвитку… Ким я можу стати? Наскільки важлива ця моя професія для суспільства? Наступний захід, до якого долучиться Мукачівський центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, пройде 19 грудня і буде приурочений Дню адвокатури.